Доброго дня, 13.30, Нова Поділля, випуск новин. Ми розповідаємо про події п'ятниці, 22 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Голову обласної державної адміністрації представили сьогодні в будинку РАД, повідомляє кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова, яка перебуває в сесійній залі обласної ради. Цю посаду обійматиме Дмитро Габінет, кандидатуру якого наприкінці жовтня погодив Кабінет міністрів. Президента сьогодні на призначенні немає. Подробиці призначення ми дізнаємося від нашої кореспондентки в наших наступних випусках новин. Нагадаю, Дмитро Габінет народився 9 серпня 1982 року. Навчався в загальноосвітній школі номер 12, потім у Хмельницькому університеті управління та права. Здобув освіту і за кордоном в університеті імені Адама Міцкевича в Познані. Дмитро Габінет – кандидат юридичних наук, працює на кафедрі теорії та історії держави і права Хмельницького університету управління та права. На громадських засадах виконує обов'язки помічника-консультанта народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука та є засновником громадської організації «Фортпост народовладдя». За 2018 рік Дмитро Габінет задекларував одну квартиру у Хмельницькому, земельну ділянку в Новоушицькому районі та гараж в обласному центрі. Із транспортних засобів у новопризначеного голови облдержадміністрації – легковий автомобіль «Москвич» 83-го року. За 2018 рік посадовець декларує 51 841 гривню за основним місцем роботи в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті, 33 932 гривні під час роботи за сумісництвом, 161 574 гривні під час роботи в університеті Марії Кюрі-Складовської в Любліні. 8 незрячих та слабозорих працівників підприємства «Об'єднання громадян Хмельницьке учбово-виробниче підприємство УТОС» у вівторок 26 листопада поїдуть в Київ на зустріч із Центральним правлінням громадської організації УТОС, де вирішуватимуть, чи обійматиме надалі директорську посаду Сергій Кириченко, контракти з яким закінчуються в цьому місяці, повідомляє координаторка зустрічі Олена Серветник. За її словами, до 26 листопада в Центральне правління УТОС передадуть документи бухгалтерської перевірки на хмельницькому підприємстві. Олена Серветник додає, вчора там працювали бухгалтери з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Чернівців та Снятина, які здійснювали інвентаризацію майна та перевіряли бухгалтерські документи. Сьогодні на підприємстві перебуває генеральний директор західної філії учбово-виробничих підприємств Всеукраїнської організації УТОС Сільва Сандюк, яка до кінця дня має зробити висновки про діяльність підприємства з виготовлення картонних тек та швидкошивачів. Нагадаю, працівники Хмельницького учбово-виробничого підприємства УТОС 10 жовтня виходили на мітинг на Майдан Незалежності в обласному центрі з вимогою усунути з посади директора Сергія Кириченка, виплатити їм заборговану за кілька місяців зарплату та відновити п'ятиденний робочий тиждень. А 7 липня працівники влаштували сидячий мітинг в коридорі підприємства та всю ніч чатували, аби директор Сергій Кириченко не зайшов до свого робочого кабінету. В інтерв'ю кореспонденції Суспільного 10 жовтня Сергій Кириченко сказав, що підприємство збиткове, а його борги сягають приблизно півмільйона гривень. Цілодобово знаходитися в відділенні нічного перебування Хмельницького центру соціальної підтримки та адаптації можуть зараз його клієнти. Пізньої осені та взимку, коли стовпчик термометру вночі опускається до нуля та нижче, це дозволяє робити адміністрація закладу, розповідає директор центру Дмитро Старцун. Чоловік додає, що зараз у закладі знаходять нічліг 22 людини. Як облаштовують побут клієнти центру з настанням холодів, бачила Катерина Шевчук. Олександрові 43 роки. Перебуває у Центрі соціальної підтримки та адаптації вже 3 тижні. Вдалося влаштуватись на роботу різноробочим, розповідає Олександр. Каже, міський центр зайнятості щотижня розміщує актуальні вакансії. Сказали мені люди, що тут є адаптаційний центр, що тут можна помитися, і койко-місце дадуть. Я прийшов, помився, дали нові речі, переоділи мене. Показали, де я буду жити, дали білизну, все. Ну, повністю накормили. Ну, так і живу тут. Коли людина звертається за ночівлею, її обов'язково перевіряє медичний працівник закладу. Ми людей направляємо обов'язково пройти флюорографію, це обов'язково. А далі їх оглядає наш фельдшер. Після огляду дають можливість помитись та чистий одяг. Далі оформлюють справу. Видають посвідчення центру, без якого неможливо зробити реєстрацію особи та відновити документи, розповідає соціальний працівник Валентина Жертецька. Ми надаємо реєстрацію місця проживання за нашою адресою. Беремо людину першу
першу чергу на облік, оформляємо документи, заяву, договір, наше посвідчення. Індивідуальний план складаємо, що людині іменно потрібно в такій ситуації. От. І тоді, згідно цього обліку, ми робимо документи. Фінансується Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації з міського бюджету. Допомагають і волонтери. Приносять гуманітарний одяг, гуманітарне взуття, продукти харчування приносять. По-різному. У нас навіть буває таке, що люди особисто, фізичні особи, можуть принести нашим клієнтам пирожки, печені в обід. Просто так, пригостити їх. Щодня, один раз на день, за кошти міського бюджету ми харчуємо наших клієнтів. Три рази на тиждень на безкоштовні для нас, безкоштовно для нашого центру, за кошти волонтерів ми надаємо вечері для наших клієнтів. Окрім того, послуги ми надаємо санітарно-побутові. Це кожному з них надається ліжко-місце з чистою білизною, можна прийняти душ. Є також у нас в центрі психолог, юрист, паспортист. Щотижня працівники центру проводять соціальне патрулювання в місцях скупчення безхатченків і надають інформаційні послуги, запрошують клієнтів до центру. Якщо порівнювати з минулим роком, в цю саму пору в Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації було 30 людей. На даний момент часу в середньому ночує від 20 до 25 чоловік, каже Дмитро Старцун. Додає, що взимку у центрі, розрахованому на 40 ліжкомісць, доведеться встановлювати додаткові ліжка. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 21 спортсмен Кам'янець-Подільського клубу олімпійського тхеквондо «Чайка» обласного центру фізвиховання учнівської молоді змагалися в Румунії на двох міжнародних змаганнях, розповідає тренер клубу Сергій Чайка. За його словами, це були міжнародний рейтинговий турнір класу G1, етап Кубку світу та відкритий Кубок Румунії серед учасників усіх вікових категорій. У етапі Кубку світу змагалися 13 кам'янчан, які здобули 10 нагород – 2 золоті, 4 срібні та 4 бронзові медалі. У відкритому Кубку Румунії з тхеквондо ВТ брали участь 20 спортсменів з Кам'янця-Подільського. 18 з них стали призерами. Вони здобули 8 золотих, 4 срібних та 8 бронзових нагород. Більше новин дивіться в наших випусках о 17-й годині. О 19-й ми традиційно підбиваємо інформаційний підсумок дня. І також інформаційний випуск вийде о 20:30. Тож до зустрічі.